Алла Юхимчук навчається на першому курсі Донецького національного університету на економічному факультеті. Півроку тому дівчина знайшла екофрендів і зрозуміла, аби жити без відходів і врятувати планету від сміття, необхідно починати з себе. Потрібно починати з молоді та з дітей, які ще не сформовані, в них немає таких стереотипів, як з пострадянського періоду. Тобто людей, які вже жили за тими нормами і установами, їх важко перебудувати своє мислення. Почала дівчина з відмови від стаканчиків у кав'ярнях, придбала термогорнятко, яке постійно носить із собою. Чи можна замовити у вас каву, капучино, але власного горнятка? Бариста Олександр Бобровський каже, вінничан, які ходять по каву зі своїми філіжанками, небагато, проте вони є. Останнім часом більше людей приходять зі своїми філіжанками. Якщо є термокружка, це набагато зручніше, вона довго зберігає тепло. У деяких вінницьких кав'ярнях, якщо людина приходить зі своєю філіжанкою, роблять знижку на напій. В інших закладах пропонують екостаканчики. Цей стаканчик, він не пропитаний спеціальною речовиною, яка затримує більше воду надовше, щоб не промокав. Ось цей пропитаний. Виходить, цей дуже довго потім розкладається, а цей зразу. Відмовилась Алла і від пакетів. Цінники клеїть одразу на фрукти. До супермаркету на закупи ходить з екоторбинкою. Має їх декілька. Таких у мене вдома цілих 5-6 штук. Я їх пошила сама. Їх взагалі не так важко пошити, тому що тут найлегша структура. Вони дуже легко перуться і легкі у догляді. Юлія Онишко касиром в супермаркеті працює понад 5 років. Каже, помітила, свідомість людей змінюється. Вже є таке, що приходять своїми трохи торбинками. Екологію хочуть, щоб очищувати. Життя без відходів у Вінниці пропагує Надія Лінчук. Захід організували в рамках проєкту «Екологічне місто». Надія говорить, сама відмовилась від пластику та поліетилену. Хоче навчити людей розумному споживанню речей та їхньому повторному використанню. Обов'язково потрібно переосмислити те, як ви споживаєте і що ви купуєте. І після цього вже важливо розуміти, що наступним кроком буде саме відмова від якихось додаткових покупок. У середньому людина купує 200 пакетів за місяць, використовує близько 300 стаканчиків, купуючи каву. Надія Лінчук каже, відмовившись від пластику та поліетилену, можна не лише врятувати планету, а й зберегти бюджет. Навіть в тій самій міській раді є кулер з водою, в якій можна безкоштовно набрати воду. Відповідно, якщо у вас це є з собою, тобто ви спокійно можете перенаправити замість того, щоб брати пластикову пляшку. Здавати речі на переробку пропонує екоблогер Юлія Чернік. Зазначає, сама сортує сміття, до такої звички привчає родину. Макулатуру та ПЕТ-пляшки віддає на переробку. Дати людям поняття. Моя мета – дати людям можливість зрозуміти, куди можна віддавати сміття на переробку. Люди не знають, куди нести пляшки та інші речі. У рамках проєкту організатори презентували календар під назвою «12 корисних звичок», на сторінках якого – шпаргалки з екологічної грамотності. Роздаватимуть календар вінничанам безкоштовно. Наталя Колодій, Вадим Новчак, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця.